взагалі жінка народжена на цьому світі для того, щоб народжувати дітей. І взагалі процес фізіологічних пологів – це той процес, який кожна жінка має реалізувати через фізіологічні пологи. Мало того, якщо брати по великому рахунку, то дитина має пройти той шлях, тої адаптації від моменту початку схватку до моменту народження, воно має пройти вже ту стресову ситуацію і сама появитися на той світ. А якщо брати кесарський розтин, по-перше, кесарський розтин – це є маніпуляція, яка тої операції, яка приводить до екстреного закінчення тих пологів по показанню. Чи то може бути зі сторони матері, чи зі сторони плодика. Да? Якщо брати кесарський розтин, так, це один із сучасних методів закінчення пологів. Але кожна жінка має розуміти, що фізіологічні пологи – це на першому місці. І немає того бажання, що я хочу, бо я боюся, маю страх. Я хочу кесарський розтин, бо я боюся тої болі, які на сьогоднішній день ми бачимо, що це здебільшого є страх вагітної жінки перед тими болями. Але то абсолютно кожна жінка переносить ту біль. Бо недаром сказано ще в народі, що Бог нас создав так, щоб жінка народжувала і пройшла через ту біль чи той страх. Як тільки народжується дитинка, абсолютно жінка забуває за ту біль, за той страх, за ту переживання, бо плач дитинки та радість, яку вона сприймає за першу вже хвилину з того життя, перекривається все. І тому абсолютно не треба боятися тих фізіологічних пологів. Кесарський розтин – це є один із варіантів. Да, слава Богу, що вже є 21 століття, що є можливість закінчити ті пологи шляхом проведення кесарського розтину. Але фізіологічні пологи ніхто не відміняв. І саме краще, якщо жінка проходить той шлях, і та дитинка проходить шлях через природні родові шляхи фізіологічно.